Головне завдання Закарпатської області – зберегти стабільність, повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита на ранковому брифінгу. Наразі ситуація в регіоні залишається спокійною. Вживають усіх необхідних заходів для надання прихистку та харчування вимушеним переселенцям. Я веду постійно перемовини з міжнародними партнерами, з якими домовляюсь про направлення груп наших громадян, які мають бажання виїхати за кордон. Ми чітко контролюємо, куди вони їдуть, в яких вони умовах проживають. Це саме головне. Розпочинають окрему роботу щодо прихистку осіб з інвалідністю та багатодітних сімей. Створюємо групу з числа працівників прикордонної міграційної служби, працівників ОДА, представників правоохоронних органів, для того, щоб ці люди окремими групами також мали можливість отримання медичної допомоги, отримання виїзду за кордон і також там отримання медичної допомоги та іншу, яка є необхідна. Ведуть перемовами з іншими країнами щодо гуманітарної допомоги. Це завдячуючи тій роботі, яка проводиться зараз, ми показуємо нашим представникам іноземним про ті склади, де накопичується, як здійснюється перевантаження. Ми мусимо протистояти тій дезінформації, яка сьогодні ведеться не тільки на території України, що тут розкрадаються вантажі або там вони не доходять. Вона ведеться на території країн Євросоюзу, де також ворог використовує медіа, використовує інформаційні ресурси, соцмережі для того і показує населенню Євросоюзу, не відправляйте сюди в Україну, тому що їх розкрадають. Це інформаційна атака, яку також здійснює Росія стосовно України. Обговорили боротьбу з дезінформацією та інформаційну безпеку. Віктор Микита закликав людей бути пильними і не займатися дестабілізацією ситуації. Кожне ваше слово, яке написано в соцмережі, в коментарі, воно читається співробітником спецслужби Росії, представником розвідки ворожої. І ви, можливо, можете надавати йому ту інформацію, яку він очікує. А можливо, допомагаєте йому в тому, які в нього стоять завдання щодо дестабілізації ситуації. Віктор Микита вважає неприпустимим поширювати в інтернеті інформацію про військову сферу та територіальну оборону. Нагадую про те, що йде в країні, йде війна. Вся кожна інформація, яка містить ознаки злочину, заява або любе інформування в соцмережах, в коментарях, буде вивчатися правоохоронцями, і їй буде надана відповідна юридична оцінка. Ті громадяни будуть запрошуватися в правоохоронні органи і будуть давати відповідно покази під протокол. Якщо вони вважають, що це є злочин, якщо вони мають таку інформацію або мають такого інформатора, значить вони зобов'язані на сьогоднішній день про це повідомити офіційно правоохоронні органи і будуть вживатися відповідні заходи – оперативні, противно-розшукові та інші. Поліція повідомила про рівень злочинності. Робота посилено ведеться, ситуація контрольована. Була вчинена одна крадіжка, злочин уже розкрили. Постійно ведеться співпраця з прикордонниками щодо недопуску перетину кордону незаконним способом. Також залучили дві машини швидкої допомоги. Їх передадуть на потреби Збройних сил України. Одна допомога швидка вивозила місцевого мешканця, який хотів уникнути призову до служби. Був затриманий водій, спільник, а також даний громадянин, який хотів виїхати, отримав повістку. Автомобіль був вилучений. СБУ здійснює відповідні контррозвідувальні безпекові заходи з метою забезпечення безпеки та недопущення дестабілізації в області. Очільник СБУ на Закарпатті звернувся до громадян з проханням. На ваших сторінках є дуже багато фотографій працівників правоохоронних органів, військовослужбовців, їхніх керівників. Пойміть мене правильно, ці люди в будь-який час можуть виконувати завдання будь-якій точці України для захисту нашої безпеки. Тому я би попросив все-таки зараз ті фотографії прибрати, а буде мир, буде спокій. Кожен із вас має право навіть виставляти їх і не буде нічого. Ну, поки що, на даному етапі я би це попросив вас зробити. Обласний військовий комісар розповів про ситуацію з призовниками. За його словами, вимушені переселенці, які прибувають до нашого краю, стають на військовий облік.